майже з початку окупації ми перевели центр в режим простою для того, щоб не взаємодіяти з окупантами. Частково працювали і в Балаклії, самі роздавали переважно гуманітарну допомогу, також там виписували довідки про смерть. Ми знали, що війська в Балаклії, можливо, можуть і до нас дійти. Ми все забрали додому, приходили якось окольними путями молодші люди до мене, бо не було вже ні зв'язку, нічого. Молода жінка, яка недавно народила, ще місяця не було дитинці, вони ж також сиділи по погрібах, і у самої молодої мами піднялася температура. Антибіотики передали, чоловік приходив, бо це було небезпечно, обстрілювалося. Оце сюди саме приліт був на кришу, і все, шифер був кругом. За підтримки благодійного фонду «Хорус», за підтримкою «ЮКИМЕД» були надані медикаменти, обладнані. 5 закладів у нас взагалі були зруйновані. Зараз ми вирішуємо питання з будівництва, з встановлення модульних амбулаторій, мобільних ФАПів. Є перспектива.